В обласному центрі Волині відкрили роботу агропродовольчих ринків. Як уже говорили, дозволяється продаж лише харчових продуктів за певних правил – у масках та рукавичках із плівкою, а відвідувачам обов'язково вимірювати температуру. Як працюють ринки Луцька в умовах карантину – у наступному матеріалі. У Луцьку дозволили роботу агропродовольчих ринків. Уже кілька днів, як вони працюють за новими правилами. На північному ринку при вході мірять температуру, висить дезінфектор. В усіх обов'язкова наявність маски. У торгових павільйонах на прилавках натягнута плівка, продавці у масках та рукавицях. Самі ж продавці розповідають, що відкривати ринки потрібно було раніше. Зараз пристосовуються до нових правил. Покупці, бачите, заскучилися за свіжими овочами. І приходять, купляють. Перший день вони ще не знали, сьогодні вже більше так люди приходять. Чи подорожчали овочі? Ну, як вам сказати, ні, овочі, я вам скажу чесно, вони подешевшали. Дивіться, капуста була по 20, сьогодні 17-18 капуста. Помідор подешевшав, огірок подешевшав, цибулька подешевшала свіженька. Картошка вже появилася домашня, редиска подешевшала, все подешевшало. Якщо б ходив би транспорт, то люди би їздили. А так всі йдуть, ці люди, що тут проживають. А чи ходять контролюючі органи, перевіряють ось це? Так, ходять, перевіряють. Ми зранку тільки приходимо, одразу ходять, перевіряють, міряють нас температуру. Ми дезінфіцируємо одразу, проходимо прилавки через кожні 2-3 години. Краще перевіряли тих, хто приїжджає з коронавірусом. А в нас же ж немає. Тих треба було на ізоляції, хто приїжджає з Італії, з Іспанії. А нас для чого було закривати? В нас же чого немає. Це тільки хто приїде і заражає. У нас немає його. Це люди обідніли. 2 місяці не працює, грошей немає, а платити за все, кажуть, платити. 70% оренду платити. Чого, якщо 2 місяці не працювала? Щодо кількості людей, наразі тут їх небагато. Покупці в основному – мешканці мікрорайону. Люди спочатку добре прицінюються, побоюються, що ціни зросли через карантин. Правильно, сільські люди хочуть щось, якось рубля заробити. Ну і не тільки, напевно, а хочуть, чи все-таки люди вичайно. Да, овочі пропадають, правильно. Хочуть, напевно, ще овочами купити якогось свіжого. Ще хочуть, да, свіжого в магазинах, як в магазинах, привезне все. А що своє, натуральне, чисте, без хімії. Все перший день йду, хочу подивитися ціни, чи ж там щось є. І що ви думаєте, як подорожчає щось? Чи... Не зараз побачу, що в магазинах, я порівняю собі в магазинах і цим. Так як карантин більше 1,5 місяці триває, люди вже дійсно хочуть вийти на вулицю, по-перше, завжди свіжий воздух, це як нам казали ще в школі, пам'ятаю, що це здоров'я, однозначно. Ось. І добре, що в принципі не всі працюють магазини, тому що дійсно скупчення людей, це ще рано, це ще тільки перший етап, можна погодитися, але в принципі приємно, що наша влада нашого міста робить все для того, щоб запобігти більше цих загострювань, захворювань, тобто коронавірусу. Однак самі ж продавці запевняють, ціни значно не піднімають, а подекуди і взагалі знижують. Розуміють, що люди хочуть придбати свіжі овочі з грядки і за помірну ціну. На ринку Пасаж людей також не густо. На вході охорона мірює температуру. Деякі підприємці не в захваті від нових правил. Не на камеру розповідають, що усе це точно не захистить. Проте працювати якось потрібно. Покупці підтримують думку щодо відкриття базарів. По-моєму, не треба було закриватися. Не треба. Народ все-таки більше ринками пользується, особливо бідні пенсіонери. На ринки, це на ринки можна. Дешевше так навіть. Дешевше, поторгуватися можна. Ми ж нищі, ми ж пенсії отримуємо нищенські. І я прийшла подивитися, що тут, як тут. Це пенсіонерам це ж взагалі ціни піднялися дуже сильно. І, наприклад, я на пенсії не працюю, мені важко за мінімальну. Дешевше, напевно, на ринку. Тут, ну, звісно, дешевше. Ну, зараз, можливо, буде і тут дорожче. Тому що вони стільки простояли, їм треба теж. Це тим більше зараз новий товар буде. Все буде молоденьке, а воно все дороге зараз. Я не скажу, що там вже така аж ажіотаж такий сильний, але якщо дотримуватися карантинних умов, то я думаю, що варто вже відкривати ринок. Стали продукти зараз. Ну не настільки сильно, ну чуть-чуть подорожали.
не настільки. На доставці такі додому було трошки дешевше. Нагадаємо, 30 квітня депутати Луцької міської ради проголосували за облаштування в умовах карантину ринків сільськогосподарської продукції в обласному центрі Волині. Ярмарки працюють щодня, крім неділі, з 8 до 16 години. Відповідно до постанови Головного державного санітарного лікаря України, здійснювати торгівлю продуктами харчування можна лише на ринках, які мають реєстрацію агропродовольчого ринку, як оператора ринку харчових продуктів. Владислав Корнелюк, Мирослав Хотемчук для новин на часі.